Усім привіт, привіт, привіт! І я, як завжди, нічого не писала у ці дні. Вилізла тільки з басейну. Коля вже басейн затравив тільки що. Ну, як затравив? Перекись налив. Це буде в окремому відео. Ми хочемо показати до і після. Ну, який буде результат, бо це для нас теж новинка якась. Фух, що ми робили ці дні? Багато чого робили. Зараз у нас дебільний трошки графік і відключення світла. Час є, три нема, потім два є, там час нема. Ну, коротше, ми не можемо вписатися в ці графіки. Ми бігаємо тут, як у ті скажені. То збираємо, то стираємо, то ще щось робимо. Ось такі у нас діла. Вже у нас воно помідорки, це ще Саші вчора дали трохи з помідорок. Саша приходив, воно допомагав Колі вчора. Тут дріліть, бомбіть, і, як його кажуть, відбойником вони вчора збивали у ті ступеньки. Ну, це вже Коля, я думаю, зараз сам все покаже, що вони тут зробили вчора. Ну, вивозили вони багато. І вчора цілий день у нас працював генератор. Цілий день, бо це ж відбойник, а воно ж без цього ніяк. Ось, що ще? Що ми з Дашою зробили в ці дні? Закатали ми три партії... Господі, кабачкової ікри, ми зібрали цибулю, сходили, там бур'ян повибирали, ТСЕ. Як бачите, я знімаю в тіньочку, бо телефон у нас по-прежньому каже, що перегрів, перегрів. Коль, ти ж Даші напиши, що нельзя купатися, бо зараз ми поїдемо в місто, а вона встане і полізе купатися. Не дай Боже, це ж там перекись, це не... Ні-ні-ні, ти давай і лейку теж сполосни. І лейку треба сполоснути, все від цієї перекисі, бо не дай Боже. Так, ну ось бачите, помидори печені. Печені пекуться. У той грядочок, що ми прийшлись і повиривали, у то зря ми зробили. Бо то все до одного місця. Бачите, що відбувається. Зараз я постараюсь вийти вам на цей, на огород трошки показати. Що в нас з помідорами твориться. Оце правильно, що я не вириваю бур'ян. Дівчатка, ну, не знаю, знаєте, я ж кажу, хай воно лучше, в мене сімена посипляться, ну, я стараюсь, звісно, воно даже перепалось, стараюсь, звісно, щоб сімена ці обривати, але ж хоч помідори будуть цілі. Дуже багато отаких попечених, просто пекуться, просто. І ось ми збирали перед цим урожай трошки помідорчиків, то мамі відвозили, мама каже, вони печені, вони не спілі, вони печені, просто. Це жесть. Я вчора лопату зламала, як бачите. Так усилено накопала цибулю, що зламала лопату. Так, що в нас? Давайте трошки пройдемось з вами. Що, ребята, зняла буквально скільки? 2 хвилини. І я була під накриттям. І виключився телефон, ось у 5 хвилин лежав, остигав. Що казати, якщо зараз ось показую, практично 40 градусів. Дивіться. І це в тіні. Зараз, щоб вам було видно, де воно там. Ось, ось. І це в тіні, і це зараз у нас 11 година ранку. Щоб ви розуміли, це ні техніка не витримує, ні людина, ніхто не витримує. Я не знаю, як вам іти показувати. Зараз відрубиться опять. Ну, побігли. Постараюсь швидко. Ось, накопали луку, цибульки. Є і велика, гарна ось, як в ладошку. Бачите, така гарнюсінька. Є і маленька. Ось все. Різна є. Різна є цибуля. Накопали 2,5 тачки. Ну, цю я вчора дуринда тут поливала і залила нечайно. Цю цибулю треба срочно зараз розібрати. Ось. І розложити. Бо я її вчора включила ввечері всю поливалку. Бризкалку. І забула, що тут лежить цибуля. І пішли з Дашою копати нову. Ось наша нова. Коротше, 2 отакі тачки ми накопали з Дашою цибульки. Тачка одна ота лежить, зараз я її розберу, покладу десь сохнути. Ось. А цю треба буде теж розложити отам, от, замість чеснока. Чеснок, бачите, наскільки чеснока у нас? Вам взагалі видно, що ще ні. Господи, з цими камерами. Оно чесничок лежить, оце все. Це все він. Теж його треба буде пообтрухувати, пообрізати, десь якісь скласти, щоб, бо він там із землею і совсім. Ось, скласти, щоб воно вже лежало на храненні, а цибулю туди розложити. Бо така жара, що на сонці її тримати не можна. Воно все попечеться, все.
Ось, що ще? Це киця. Дай, що воно робить, щоб вона побачила, що не купаться. Бо ми зараз поїдемо в місто, нам ще по зубам треба їхати. Ось. Ніяк не можуть. У мене ж цей зуб мудрості. І вона постійно канали вбиває, чи коріння ці вбиває, пролічує, не знаю, як воно там називається. То вона один розсвірліла мені, вона каже, що там три канали, і ці три канали треба віддельно всі робити, бо я не витерплю. А під наркозом їх теж робити не можна. Ну, коротше, взагалі. Тому ось так. Там треба киць, там треба щоб палку ту не здвинула, прямо до басейна його примотати. Бачиш? До басейна примотай ту палку, та й все. Що, квіти сохнуть, квіти клоняться, від такої жари все портиться і все воно, бачите, яке. Там сохне, там яне, та тут усю Коля не прив'язав, але воно усе вже. Хоча і поливаю, а воно ніяке. Дівчатка, не знаю, що цей рік це взагалі. У нас ніколи такого не було, такої жари ніколи не було. Вони гарні, вони класні, бачите. Але що з ними твориться, це жесть просто. Так, що ще? Що ще, що ще? Курочкам я поливаю тут постійно, постійно все заливаю, щоб їм. Бо вони все время, чи воно там в тіньочці, чи в хатці. Воно там. Оті мої хальосі, ця, всю водичку випили, ту перекинули, ту випили, ну у них ще там водичка в хаті є. Ось, все оце заливаю, і вони в мокроті, отам от собі роблять такі кубла, і отам от сидять під цим. Бо неможливо, неможливо. Так, що ще? Боже, вас шляпою, що ли, накрити? Отак от шляпка в мене така є, накрию вас шляпою, і підемо з вами, повстараємося на город. Оп, пробачаюсь. Ви в шляпі. Зараз вийду. Ой. Тут систематично все сохне. Ось. Ці кабачки нещасні, ці помідори нещасні. Я все проливаю. І оце дуже добре, що ось тут у мене такі зарослі цих квітів. Бачите? Бо огурці, ті, що огірочки, ті, що з цієї сторони, вони якось ще їм добре. Ті, що зі сторони, де все сохне, то їм зовсім не хорошо. Перчики усе вже, ось-усе вже і все. Є всі перчики, теж десь вони сохнуть, десь щось, але воно тримаються. Бачите, які гарні. Ось перчики. Кукурудза вчора перевіряла, ще трошечки можна буде їсти. Добре нав'язалася, тут їй теж і волого, і добренько, то класно. Ну, бачите, огірочки ростуть у нас ось так. І там, де воно, бачите, більш затінок, вони такі мощні, гарні. А де нема затінка, то їм важко, звісно. Ой, єлоцькі, ой, єлоцькі, воно, ой, єлоцькі, бачите? Бачите, бачите? Так, тут ми все поливаємо, тут у нас прямо л'ється, да? Тут у нас прямо л'ється, ось ми вчора з Дашою їли, смачна, класно. Ось така, гарна-гарна, обнесли вчора, вже сьогодні, бачу, ще є. Так. Щось тут воно навіть мощно якось л'ється. Тут л'ється, а там а далі не л'ється, чи що? Чи далі теж л'ється? Зробив, Коля, отаку систему, бачите? Просто в шланги не робив дірок, бо неможливо, все сохне, все. Тому ми оце так вирішили. Оце ось барбаріс, самий настоящий барбаріс, бачите? Ось такий він. Вибачаюсь, вас шляпою прикриваю, бо якось не хочеться, щоб телефон зараз виробився. Ось тут помідори, тут вони взагалі сохнуть, тут ніякі. Ось є. Полуниця сохне, жесть повна, бачите. Буряки теж, вони нещасні стоять. Так, ну що, знову відрубився телефон, запряталася ось під ялинку. Ніфіга не допомагає, ні шапочка, нічого не допомагає, тому буду знімати кусочками для вас. Це жесть, це в нас якась аномальна жара. Я ж кажу, що не один рік такого не було. 35 це максимум було. От то, що на моїй пам'яті, ну зараз, вибачаюсь, зранку вже 40-овник, це дуже-дуже багато. То ми тут від жари спасаємося як можемо, я не знаю, це жесть якась. Буду показувати потроху, що побачите. Ось, бачите, ось тут цибуля була. Вона самостійно вся висохла, ми її зібрали, все, нема вже цибулі.
Помідори, як бачите, не прориваю. Спеціально не прориваю, бо їм жесть. Їм просто, от там, де прорвані, вони просто печуться усе. Бачите? Там, де в тіньочку трошки, де в цьому, то ще якось. Ось, показую. Запіклися. Вони просто печені. Оце вже лежать, вони вже печені. Ось. Оці теж. Оцей рядочок, що ми прорвали добре, оце вони тут вже попіклись. Скільки я вчора повикидувала печених помидорів, щоб ви тільки розуміли. Оце вже толку з них не буде. Бачите? Ось воно. Все. Воно відпадає, воно запіклось, воно відпало. Оце вже печені помідори. Ось вони. Все вже. Толку не буде. Хоч я їх поливаю, хоч і те, хоч і все. Оцей рядочок, це точно. Отой рядочок, дивіться. Воно, бачите, попеклися. Все. Отам от, що в бур'яні хоч трошечки, і то отам от зря ми повиривали цей бур'ян. Треба було нікого не слухати, залишати в бур'яні, як воно є. Все печеться. Тут ось, бачите, Коля повикашував цю щавіль. І моментом почали пектись кабачки. Бо щавіль хоч якось держав вологу, але щавіль уже тут нафіг не треба був. То цей. Тому я тут не прориваю. Тут хай воно хоч трошечки буде бур'янець, і хай воно хоч якось вологу тримає. Бо це просто нереально. І все, і помідори не трогаю, хай вони так бур'янці у мене стоять. 40 градусів – це дуже-дуже багато. Тим більше для таких рослинок зараз треба строїти, мабуть, везде ці, як, господи, теплички, і все вирощують в тепличках. У мами огірочки, ось, бачите, де воно в цьому, в кущиках, так вони й добрі. Ось, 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 тут волога хоч трошечки стоїть, і якась прохлада є. Вам видно, хоч що я там показую, божечки. Ось, так буде видніше. Ось тут видно, що вони бульмінь. Нормальні воно. А ті вже все попечені. Тут зверху воно попечені. Коротше, не треба трогати нічого. Бур'янець трогати не треба. З такою... О, включили світ. Ми по камері, у нас камера, і воно там теж, бачите, запечені. У нас камера, коли балакати починає, значить включили світ. Тут буряки зовсім погані. Бачите, вони повиростали, але вони воно стоять в ялі. Божечки, зрізати бігом і щось з них робити. Оце цей рядок, що я садила пізніше, два рядочка. Ось. А там, в вологі, то ще нічого. Коротше, аномальне жаріще. Що воно все нещасне і бідне. Ви ж бачите? Це ж куди? Це ж як? Дивіться. Це все. Це ж воно разві буде рости? Йому все, йому погано, йому дуже погано. Що це таке? Оце таке. Отак і виживаємо в цій жарі. Ну там в сад я не піду, сад Коля покосив, добренько все. Там у нас уже персик практично. Ну зараз, швидко покажу. Яблучка вже відпадають, хоча вони осінні, вони повинні осінню, але вони вже скидують плоди, бо їм дуже жарко. Персики, ось вони такі. Ну вони вже, вони хоч і плотненькі, але вони вже стиглі. Ви бачите, що теж печеться воно. Вам видно це чи ні? Все вже запечений. Уже він висить, він запечений. Все, не буде толку. Буду їх знімати і буду консервувати половинками, та й все. А лича теж воно, бачите? Печене. Половина якась є, половина нема. Це, коротше, капець повний. Там яблука в тому році були величезні, гарні. Зараз вона з себе їх поскидувала і залишилось усе малесеньке зовсім. Бачите? Ось такі. А в тому році прям такі гарні-гарні були. Великі. Скидує. Скидує з себе дерево, бо не може його все виростити. Так. Ну і там теж таке саме. Там красне яблуко висіло, гарне таке, велике. Йому ще рости-рости, воно осіннє. Упало. Коля прийшов, каже, представляєш, скинула з себе яблучко. І отут скидує воно. Теж маленьке, жара неймовірна. Так, персики буду, мабуть, сьогодні збирати вже. Та їх буду половинками в баночки, бо толку не буде. І важко, і не знаю. Ось, бачите, що
Оп, і зламалася ветка. Хоч ми тут підпирали її, вона зламала. Блін, знов відрубився телефон. Коротше, щоб ви розуміли. Все. Телефон отрубається, техніка не витримує, яблуко спадають. Вода єлі тече, нічого не вистачає, світа мало. То ми хоч включаємо, коли світло є, цей насос. І щось насосом намагаємося поливати, чи набирати воду, чи що. Зараз насос включу та наберу хоч для помідор та для огурців води в баклаш, ну, в бочки. Ось, а так, як ви бачите. Стараємося, намагаємося все поливати, як ви бачите. Ну що ж, у нас 3 місяці нема дощу. Це де ж воно таке бачене? Десь в других регіонах України дощ ще був, у нас зовсім. Походила по городі, знову відрубився телефон. Я дуже сподіваюся, все, що я писала, воно хоч якось є. На голові, як ви бачите, біда. Бо воно все мокре, воно все кошмар. Лопу на 5 секунд і воно все мокре. Без шапки, без чогось взагалі виходить нереально на вулицю. Жесть, просто якась жесть. Кажуть, що з наступної неділі начебто буде трішки відпускати погода, ну трошки менше буде температура. Ну, ізвініть мене, в 11 годин ранку вже майже 40. Це занадто. При тому, що у нас зовсім не було дощу. Я ж кажу, в других регіонах України якось воно лило. У нас взагалі. Ну, хоч тут трошечки я поливаю, бачите, тут такий є немножко затишок, тому і деревам тут попроще, тут хоч яблунька вона величка. Ось і нам десь там, де кімнати наші, нам трошечки попроще. Хоча ночі спати це просто нереально. І воно, бачите, де сонце попадає на папоротник, він теж сохне. Теж воно різниця. Ось от тут повністю воно в затіночку. Ось отак, бачите. А отут от сонце трошки попадає. У мене не було такого, щоб от ось тут воно таке було жовте. Обжигає листя. Це просто нереально. В тому році хоч і було сонце велике і все було, але оце такого ефекту не було, що воно просто пожгло все. Це все просто пожгло. Це жесть. Білі ці хости, мабуть, і квітнуть не будуть. Ось. Ті встигли якось відквітнути, і те квіт в них був у цим, в тих полосатеньких. Мелкий-мелкий, ніякий. І він тільки от розпустився і зразу майже засох. В таку жару, мені здається, нічого не хоче. А ні, буде квіточка, бачите, випускає. Ось. Але якась малесенька, вони длинні дають ці стрілки, а це щось взагалі якась манюня. Коротше, оце так. В цьому році, я вже говорю, це аномально. Навіть ці ж мої цибулькові, перший рік, що в мене, вони такі негарні. Це ці гладіолуси, да? Це перший рік, що вони такі негарні, вони покручені, вони такі ось такі. Ну, в тому році була там одна-дві штуки, де я мало поливала, то такі покручені. Тут я заливаю їх, стараюсь, щоб воно цей. Ну, вони влізуть отакі зразу, вони вялі, вони зранку вже, ну, зранку ж теж не плотненькі, будь класні. Ні, вже зранку їх трогаю, вони вялі прям зовсім. Коротше, жесть повна. Нереально, просто нереально. Це треш просто. А що, груші? Груші ось у цій лимонка отошла моментально. Я в тому році її збирала, там одне відерко зібрала, щось поробила, друге зібрала, щось поробила. Це ми масово зібрали один раз, на другий раз воно вже там половину було гніле, половину воно було чирєве, половину воно вже було вяле. Все. Все дуже моментально. Так же і цибуля. Це якось вона так раз і вся посохла, вся момента. Коротше, це треш. Просто треш. Ці кабачки теж пруть, як ненормальні. Я їх маленькими не можу зібрати. Вони за ніч раз і вже кабани. Це взагалі, ну все, ці лежать, це ми їх ріжемо, щоб куркам було на зиму, ми їх сушимо. А так, ті, що більш-менш нормальні, то ми намагаємося робити ікру, там, лече, там таке. Зато підсолнухи гарні стоять, я їх полила, туди в шлангу засунула, в ці кущі проливала, вони опа, і заквітли зразу. Гарні такі. Коротше, у нас якась Африка, чесне слово. То ми всі шуткували, що скоро банани будуть рости. Я так чувствую, що у нас і банани рости не будуть з такою погодою. Я ж кажу, в хаті дихати зовсім неможливо, зовсім.
Це просто якийсь штришняк. Так, все. Побігла я в хату. І Коля вам покаже, що він вчора поробив по своїй роботі. І буде оце таке відео. Як можемо, так і знімаємо. Я ж кажу, що... Зараз курочка піду быстро на ті водички. Як можемо, так і знімаємо. Бо що робити? Що робити? Жарень така, що не хочеться дихати. Якщо чесно. Ось тут я кажу, що... Хто тут що рости буде? Я його заливаю, воно сохне зразу, моментально за півдня воно висихає. Повиривала тут все, позалишала, де я що. Чесно, що? Яка там краса? Жара така, що і краси ніякої не хочеться. Так, що? Що у нас тут по кухні? Показую. Вивод каналізації на островок. Потім я запущу сотку з двома такими краями. Тут теж буде край. Запущу, пропущу сотку, щоб можна було в тій сотці пропустити воду. Поняли? Металопластиковою трубою. Ну, от на скрутках, на зажимах. Чому хочу так зробити? Тому що, ну, пайка, блін. Зараз я не зроблю пайку, поняли? Щоб перевірити. Можна було б прокласти пайку і забетонувати нафіг. От, запустити воду, перевірити. Ну, це дуже багато роботи треба зробити перед тим, як. Тому простий спосіб. Прокласти сотку і потім через цю сотку пропхати труби. І заглушками заглушити лишнє пространство. Зрозуміло, да? Я як буду робити і зроблю, я вам покажу потім. Дуже-дуже класна тема, річ. Якщо вдруг десь щось, труба лопнула, або труби зараз такого качества, що мама дорогая. Прокладаєш, блін, перевіряєш, вроді все добре, на слідчий день приходиш, а воно десь лопнуло. Сама труба репнула, поняли? Так, телефон. Так, фух. Коротше, порозлажував все, що є, все, що понабирали, трошки поміняв плани. Ось, рішив більше прогнати соткою, поняли? А потім уже робити 50-ю. Планувалось спочатку 50-ю все робити. Коротше, я вже не пам'ятаю, що там планувалось. Коротше, як бачите, все розложив. Ось, там має бути вихід. Там он переход на сотку, там треба тренічок поміняти. Бачите, він на 50 і є. Надо взяти на сотки. Тут буде виход у нас, не знаю. Бо у нас буде посудомийка або тут, або тут. Ось тут теж має бути вихід. Так що так. Коротше, спишу недостаючі деталі, записую. І докупимо і буду сьогодні збирати. Соберу спочатку цю частину. Ось. Соберу, почну засипати. А потім уже і там прокопаю. Ну там воно м'ягеньке, там я тільки закинув туди. Ну щоб було якось ходити, поняли, бо треба було. Там легесенько прокопати і все, теж буде готово. Ось, так що такі пірішки, водопровод уже бачите проложений, точніше як водопровод, це гільза під водопровод. Труба, в яку я засуну трубу, 25-ту. Зрозуміло, да? Вона туди дуже плавненько піде і там собі вийде. І в случаї чого, там лопне, не знаю що, її можна буде поміняти. Ось так. Все, і відкажемося від тої пластикою, бо десь вона там лежить у нас, не пойми як, хто там її паяв, і ще до нас, блін. Ось, то може із-за цього ще й давлення у нас і немає. Все, ребятки, поїдемо в місто, зробимо свої справи, а потім будемо працювати вже вдома. Так, ну, а на сніданочок у нас, ну, чи на обід, отака окрошечка. Приготували вчора кастрюляку, окрошки вже нема. Ось. Йому і в місто.